информация, что кипрский митрополит попався на злочинові, пов'язаних із грошами і взятками. До чого може й це призвести? Така інформація пройшла на сайті Вітражі, на других СМІ і роз'яснила. І ми тепер починаємо догадуватися, чому кіпрський митрополіт, котрий ніколи не був противником Української православної церкви канонічної, пойшов проти своєї совісті, проти власних єпископів-братів, пойшов проти, тому що підчинився, поддержав розкольників. А виявилося, преса сообщила, що появилося за то чувство, що могли його й судити за те, що він колись получав взятки або якісь там грошові премії за те, що якомусь японцеві або китайцеві просив паспорт кіпрського гражданина. Шкодуємо, що митрополіт Кіпрський побоявся земного суда, но сам себе підпав і подверг під суд Божий вічний, як і наші в Україні розличні там Драбинки, котрий був смотритель Києво-Печерських покоїв, Шостакський, смотритель покою резиденції патріарха у Москві, а нині такий великий враг Руської церкви. Удивительно, так вони ж були усі, деякі з них, в тому числі і Саша був під розслідуванням про викрадання монашок в Києві, а пак із обвинуваченого перевели його чомусь у стат свідка і зробили його жертвою Януковича. До речі, мене теж судили при Януковичу, але я ніколи не виставляв себе його жертву. Ми, християни, знаємо, ми гонимі від сатаністів нинішніх за Христа. Ми призвані видіти настоящих злочинців. Ведь навіть не просто прості ОСБУ виконавці замовлення. За їх спиною були замовники більш страшні. Бо злочинці, гонителі, куди нас судять за віру, вони ведь скривають, що по-церковному. Но і по-другому, наприклад, мене судили по відкритим політичним мотивам. Ми так шкодуємо тих сьогодні молодих людей. Я ведь шкодував свого молодого слідувателя ОСБУ, котрий, як вияснилося, поняття не мав, що таке референдум і його правові наслідки, що він не розуміє, що таке права, хоч чоловік може висказати своє. Я йому процитував Конституцію, а він, оказується, вроді би знає, але він на то махнув рукою. Я зрозумів, перед нами сліпі виконавці злочинних указів. Ну що ж, да буде воля Господня, ми будемо молитися Богу, щоб Господь поміг нам удержати єдинство церкви і єдинство України.